Там все починалося. Так, в принципі, вже почали, друзі. У нас жвава, розмова вже триває. В нашій студії Кіра Скрипник, експерт з піару. Якраз ми анонсували вже трошки, що будемо говорити про хейт, про чорний піар і про особливо негативні його сторони. Взагалі, чому його не треба нікому. Кіра, вітаємо тебе. Вітаю. Хочемо тебе спочатку розпитати про те, що за прецедент ти зробила у соцмережах, тому що ти піарниця, так? Але так. Сама із собі спровокувала, так. Зробила таку історію, що просто це дуже було, ну, поширена ця ситуація. Що за чорний піар? Чому все відбулося так, як відбулося? Ну, насправді так. Я дійсно зробила такий експеримент над самою собою. Це було ризиковано, тому що я вважаю, що піарник, піар-спеціаліст має відповідати за свою репутацію, тому що він відповідальний за клієнта. Тобто це для мене найголовніше, щоб моя репутація була прозора, тому що вона потім впливає на репутацію клієнта. І це було трохи ризиковано, але до мене дуже часто приходять клієнти і вони кажуть, давай зробимо якийсь хайп. Щоб отак-отак бах, і в соцмережах, і усюди був популярний, взірвати. І ці всі скандали. І більшість моїх клієнтів – це все ж таки бізнес. Тобто я взагалі не працюю з шоу-бізнесом. Для бізнесу такий хайп швидкий, він буде руйнівним. Тому що бізнес має грати в довгострокову перспективу. Справа в тому, що такі нюанси, як швидкий хайп в інтернеті, ти ніколи не знаєш, на яку аудиторію ти потрапиш. А це, це воно залишиться. Тобто всі ці негативні коментарі, ти станеш так помітним, наприклад, для того, що це робиться для того, щоб сторінку підняти, щоб багато коментарів було, щоб ти став більш видимим. Але якість такого піару, це не головна ціль в цьому. Це не головна ціль у бізнесі. Вони багато клієнтів, вони реально не можуть зрозуміти, чому я проти цього. Я їм пояснювала це з технічної точки зору, але не могла донести психологічно, наскільки це вони можуть бути до цього не готові. Ну, щоб, в принципі, повну картинку показати наглядно, так, як це відбувається, я зробила експеримент. А я зробила пост, трохи гендерний пост, стосовно того, що чоловіки мають платити на перших побаченнях. В досить чіткій, різкій манері висловила особисто свою думку, що моя думка, що чоловіки мають платити, що жінка не має платити, мусить платити на перших побаченнях, так. І що це взагалі неподобство, коли просять розділити рахунок. І, в принципі, все далі за текстом. Можна я уточнення маленьке? А чому тільки на перших побаченнях? Та взяли хоча б перші побачення, я уявляю. Сенс такого не в тому, так? Так. Сенс був в тому, щоб взяти тему якусь гендерну, тому що це тема популярна, і вона завжди буде провокувати за і проти. Тобто, щоб показати різні думки, щоб визвати цей хайп, якраз таки, коментарів, так? Щоб зіткнути людей лбами. Але навіть я не розуміла, наскільки така, начебто, я не можу сказати, що там була дуже жорстка позиція в цьому пості, але навіть вона викликала такий величезний резонанс, просто купа бруду в коментарях про те, що жінки взагалі дуже корисливі, про те, що це чоловіки писали чи жінки? Більшість чоловіків, а лише кілька жінок, більшість жінок підтримували. Солідарність все-таки була. Солідарність була. Але більшість чоловіки, так, що це... Вони просто розуміють, що ми своєю авторитетністю вже їх потрошку витісняємо, можемо за себе платити, тому, напевно, вони їх хейтять. Ні, ти розумієш, це ж яка історія ж довгої боротьби там фемісток, так, за свої права, і нібито вже змирилися всі. А тут на тобі. Тут на тобі, і ви знаєте, ти ж ніколи не знаєш, яка аудиторія буде реагувати. Це можуть бути інстамами, які там сидять вдома, і їм нема чого робити, і вони сидять, передивляються ці профілі, і чекають, коли їм можна буде щось прокоментувати. Да? Це люди, які намагаються самовиразитись, які використовують тебе для свого ж хайпу. Просто залишити коментар такий, да, негативний, щоб їх самих помітили. Це можуть бути люди, ображені на життя з комплексами. У нас у всіх є комплекси. І ми не можемо впливати на це. І це негативна сторона такого хайпу.
Я особисто себе дуже погано почувала, незважаючи на те, що я розуміла, що я це роблю заради експерименту, мені це не мій стиль, мені це неприємно. Це, не... Люди ж переходять на особистість. Люди на такі дуже образи часто переходили, що, чесно кажучи, я навіть видала кілька коментарів, тому що просто це було вже дуже образливо персонально. Персонально. Вони в мене є, тобто я їх показую та заскрінила, так, але я не хочу, щоб таке було на моїй сторінці, тому що це був експеримент. Думка основна в тому, що соцмережі на сьогоднішній день використовуються нерозумно багатьма. І тут питання того, які є піар-фахівці, до яких, наприклад, прийде клієнт, і вони будуть готові йому зробити все, що завгодно. А питання в тому, чи готовий до цього клієнт. Він може цього не розуміти. І ми, піар-технологи, ми відповідальні за їхній психологічний стан, за їхню репутацію. Якщо ти вже на це йдеш, тобі необхідно просто жити життям цієї людини, нехай він навіть не заходить до соцмереж і не читає ніколи ці коментарі. Чи зможеш ти це забезпечити? Це перше. Оці негативні наслідки, так? А як потім відновити репутацію? Чи можливо взагалі її відновити? Можливо відновити. Є багато різних методів, але знову ж таки залежить від того, наскільки був негативний той хайп, наскільки ти його зміг стримати або повернути в інше русло. В даному випадку я на собі показала наступний етап. Да? Ось що з цим робити далі? Це вже аналіз певний. Це вже аналіз. Я написала пост і додала коментар до того першого посту мого, що дякую всім, це був експеримент. В принципі, я очікувала теж негативних наслідків. Я була права. Здавалось би, ти пояснюєш людям, як це працює. Я на цьому прикладі показала, описала техніки, описала, чому вони працюють, як вони можуть спрацювати. І ось вам пост, де ви можете подивитися, з чого все почалося. Але ти знову погана. Але я знову погана. Ти експериментуєш над людьми. Бо я експериментую над людьми. Все. Тобто, і люди почали знову ж таку другу негативну хвилю. Вже не всі, вже не так багато були ті, які сказали клас, супер піар, супер чорний піар, мені подобається. Але, чи розуміють вони, наскільки це пагубно для людини? Психологічно ти себе відчуваєш дуже погано, тому що навіть такий невеличкий прецедент, він не жорсткий був. І, в принципі, там була подана, не було образ, яких часто використовують для хайпу. Там була подана суто думка автора, тобто моя. Позиція, так. Так, і все одно на особистості перейшли люди, з якими ти навіть не знайомий особисто. Що говорити, якщо ти вступаєш в якийсь публічний конфлікт, скандал? Тобто, що таке хайп та холівар, так? Священна війна в соцмережах. Або битви блогерів, які там ображають. Вони налаштовують людей один проти одного. Аудиторію. Аудиторія, тобто ми впливаємо не тільки на клієнта, ми впливаємо ще і на тих людей, які живуть в соцмережах. Вони починають бути агресивними. І, до речі, це тільки Росія і Україна, де настільки агресивні хейтери. Це вже навіть світ визнав. Так, до речі, нещодавно була новина, ми її навіть проговорювали в Японії, створили таку історію, що будуть тепер фільтрувати соцмережі і видаляти акаунти, які розповсюджують хайп або цей чорний піар, або якийсь хейт, так, на інших, тому що там був прецедент, одна блогерка покінчила життя самогубством через те, що просто не змогла витерпіти цього хейту, який постійно на неї лився. У нас, як ти думаєш, варто заборонити? Тому що нам завжди кажуть, так, у нас мало свободи слова, нам завжди кажуть, здається, що нам дуже мало свободи слова, але коли її забагато, і коли кажуть про те, що, можливо, треба трошки, так, відповідати за власні слова і трошки все-таки цензурити, ні, не можна. Насправді, я вважаю, що у нас Україна – це найдемократичніша країна наразі. Одна з найдемократичніших, скажімо так, бо у нас взагалі нема жодних стандартів стосовно піару. Десь є стандарти стосовно реклами, але хто пам'ятає цей закон про рекламу? Взагалі немає... Поле для фантазії. Заборонити, можливо, я думаю, що ми не зможемо це заборонити, якщо говорити, чи варто, чи ні. Можливо, десь і варто було б організувати якісь стандарти, зробити орган, який би контролював такі речі. Але це дуже таке питання, його не можна
Задань вирішити, його треба постійно моніторити. Задань вирішити, і цим має хто займатися. У нас в країні цим не займається. Єдине, що я б могла, наприклад, сказати реальним на сьогоднішній день, це освіта. Це освіта, перш за все, інститут, університети, другорядно. Але дуже важливо просвічувати тих, з ким ти працюєш. Це кваліфікація фахівців, які працюють з піаром, які мають розуміти такі речі, які мають розуміти такі наслідки, і не використовувати заради грошей чужу репутацію. Тому що тобі можуть прийти і сказати, я тобі багато заплачу, а ти мені ось це зроби. Просто розумієш, це так на особистій відповідальності виходить. А чи має все-таки буде якась серйозніша відповідальність за наклеп, за хейт? В тих же самих соцмереж зараз увійшли в наше життя, вони вже повноцінно там працюють і повноцінно себе відчувають. І одна змінює інше. Але законодавство під це не підлаштовано. От ти коли-небудь стикалася з тим, що ти подавала до суду за наклеп, наприклад, на свого клієнта? В мене, дякувати Богу, такого не було. Але таких хоча ситуацій так, я знаю. Це нормально. Але, наприклад взяти сферу медицини, яка, як на мою думку, взагалі має настільки сильно контролюватись. Я кажу, що якщо ти йдеш працювати до медичного закладу або з медичною тематикою, ти маєш перш за все, якщо ти піарник, розмовляти з юристом. Угу. Перш за все, що можна публікувати, що не можна. Винахідники, ти, наприклад, маркетолог. Нещодавно була така дискусія, теж я там трохи приєдналась, саме з медичної тематики, маркетологи. Як ми взагалі їх контролюємо? Їм дали проєкт, їм сказали, ось тобі суперкрем, ти зроби для нього маркетинг-концепт, ви його почніть продавати, там контекстна реклама, таргетинг, продажі пішли вверх. Маркетологи не думають про те, з чого зроблений цей крем. Їм байдуже, їм заплатили гроші, і вони не несуть відповідальність. Ось тут має бути міра відповідальності. І це має контролювати певний орган, якого немає. Поки ми будемо відповідальні тільки за себе, на жаль, на мою думку, краще не стане. Ну, давай будемо чесними, багатьом це зручно, що немає Звісно. Контролюючого органу. Звісно. І ніхто про це не говорить. Тому так і важко з цим боротися. І немає відповідальності. А я вважала достатньою відповідальність за, наприклад, наклеп в соцмережах або хейт в соцмережах, який нищить тебе як людину, просто пригнічує твою особистість. Ну, все ж знову-таки залежить від того, наскільки це конструктивний великий наклеп, так? І наскільки він надалі впливає на твоє життя. Якщо це наклеп, який зруйнував твою сім'ю, від тебе пішла жінка, діти, в тебе забрали дітей, бізнес, наприклад, бізнес, то там буде вища міра відповідальності. Не можу встановлювати зараз якісь рамки, але вона має бути. Якщо ти там втратив гроші, це інша міра. Тобто, ну, це, напевно, питання до юридичного, так вже до суду, але так, в залежності від тяжкості. А як відновити? Як відновити репутацію, якщо вона вже і чи можливо це взагалі, та, певним так? чином, якщо вже є дуже багато цього хейту і там компанію або людину не сприймають? Наприклад, з політиками так дуже часто буває. У нас, правда, дуже коротка пам'ять, так, оця українська суспільна, тому дуже легко повернутися назад. Так. Але в бізнесі там трошки інші правила гри. От як відновлювати Дуже важко свою в бізнесі репутацію? Відновлювати репутацію, і тому я й кажу, що це репутація в бізнесі. Це невидима платформа. Ти її не відчуваєш, поки вона не тисне на когось. Поки вона не розвалиться під тобою, ти не відчуваєш цього. І дякувати Богу, зараз бізнес починає це розуміти і не наважується приймати швидкі рішення стосовно піару, комунікації. Стосовно того, як це відновити. Ну, якщо ми візьмемо кейс, коли це був наклеп, коли репутація була зруйнована дійсно рядом непрофесійних актів з боку піарників або чорного піару з боку конкурентів. Це можна відновити елементарно, зробивши дослідження ситуації, показати це публіці в правильному. Це посередку медіа. Тобто треба прикласти чимало зусиль, щоб це чимало все... зусиль. Не контрпіаром, а правдою намагатися ситуацію. В будь-якому разі правдою треба займатися, тому що якщо в тебе немає фактів та доказів, піаром ти нічого не зробиш. Ти маєш щось мати, якісь факти, так? Коли ти йдеш і щось попадаєш. Аргументи. І аргументи, так. Ти можеш сказати, набрехати купу всього, але це все стане видимим. Де підтвердження того, що ти це зробив? А ось в мене лист. Тобто це теж піар. Це правда, це має бути подано правильно, і в цьому теж є піар. Якщо це, наприклад, було, якщо взяти інший кейс, і це було зроблено дійсно на основі реальних
фактів та подій, тут вже буде важче. Одні йдуть до благочинності, вони визнають свою провину, і, в принципі, напевно, це найлогічніший спосіб, як трішки виправити ситуацію. Всі ми люди, всі ми помиляємось. Єдине, що якщо ти знаєш, що це правда, і вона виплала вже в маси, не треба казати, що цього не було. Виправдовуватись не треба, не треба когось звинувачувати. Знаєте, як часто буває. А що треба, дати паузу? Перекладати. Перше, дати паузу, коли ця хвиля, вона трохи стихне, негативу стане. Скільки часу має витримка ця? Це залежить від ситуації. Ну, якщо це політичний великий конфлікт, він може тривати і рік, і більше. Так? А якщо це, в принципі, стосується бізнесу, то виправити репутацію можна і за півроку, в залежності від випадку, дійсно. А що до трендів? Як використовувати правильно тренди? Тому що мені дуже подобається, до речі, як працюють в соцмережах деякі наші великі там комунальні підприємства, так, наприклад, там метрополітен. Вони в Твіттері завжди використовують якісь трендові штуки, там, типу, давайте після свят, або якісь такі ж, ну, ті меми, та, вони їх вдало використовують у власному фактичному піарі. Вони роблять пости в соцмережах, якось вплітаючи оці тенденції, які є. Або Укрпошта, вони дуже часто так щось там під ялинку, ну, якісь такі роблять приколи, які реально дуже смішно, і ти якось відчуваєш емпатію до цього. Як це робити правильно, і чи варто це використовувати? Звісно, взагалі зараз треба бути більш теплим до аудиторії. Ти маєш з аудиторією завжди співпрацювати, комунікувати. Але ж аудиторія перенасичена цим всім. От дуже часто, я навіть за собою помічаю, дуже багато блогерів, ти хочеш всіх подивитися, і ти вже розумієш, що ти десь на когось ти орієнтуєшся, з кимось ти губишся. Ну, тобто дуже багато інформації. Інформації багато, і її менше не стане. Ми маємо з цим працювати, ми маємо це розуміти. Ми маємо диференціювати себе саме через це. В залежності від того, чи це метрополітен, чи це Укрпошта, чи це блогер, ми шукаємо свою аудиторію. А мені подобається уходити в нішу. Так? Тому що якщо ти робиш багато всього і все одразу, аудиторія може не ідентифікувати тебе на якомусь рівні. І саме тут, на мою думку, краще зараз відти від глобального в якусь нішу, але ти знаєш, що ти її займеш. З ніші можна розростатись. Тобто один із трендів. І він, в принципі, часто використовується в західних країнах. Ось. Не в європейських, більше саме ось в Штатах, в Канаді, в таких країнах. Потім, ну, дійсно, зараз відеоконтент дуже активно заходить глядачам. Тік-токи, та, різні теж знімають оці всі відео. Я вам визнаю. Зізнаюсь, я ніколи в житті не бачила, як працює тік-ток. У мене є племінниця. Я просто психологічно не можу до цього дійти. Я тобі покажу після ефіру. Добре. Все ж таки, мені поки що не обов'язково було, тому що це не моя аудиторія. Ось, хоча, знову ж таки, є, наприклад, там Ощадбанк, який також є державним національним банком, вони дуже активно використовують TikTok. Мені постійно приходять ці сповіщення, я вже хочу від них відмовити, тому що вже аж занадто, знаєш, буває. От, але це все одно, це добре, це плюс, коли отак от в тренди входять такі великі компанії. Або просто згадала зараз, що метрополітен, вони постійно жартують на тему там метро на Виноградар. Ну це ж болюча тема. Це постійно привід для чорного там фактично піару, так, метро. Але вони знову ж таки це вплітають навіть в свої, ну, прес-релізи. Так, вони це використовують. В принципі, ну, де б не сказав, що це не такий. Це скоріше не чорний піар, це гра з почуттями аудиторії, яка вже болісно сприймає ці теми. Болісні теми вони завжди використовуються і будуть використовуватись. Просто треба знати межу, коли перестати і коли не наступати на чиїсь інші граблі, так? Ось, або не лізти в чужий огород з цим питанням. Тому що тобі почнуть відповідати. Тобто, чи ти готовий до цього? Треба, якщо це якісь глобальні питання стосуються населення, країни, то так, тут треба бути більш обережним. Якщо ти відчуваєш, що тобі комфортно, окей. Стосовно трендів, ну, зараз, я ж кажу, дуже багато компаній, які крупні, чому вони це роблять? Вони мають бути ближчими до аудиторії і показувати, що вони прогресивні. Тому що все ж таки ми вже не бейбі-бумери, так? І вже треба якось адаптуватись під ту громадськість, яка підростає. Вони всі
набагато розумніші за нас. Ми не можемо чекати, поки вони подорослішать, вони будуть іншими. Тому і цинічніше, варто визнати. І вони вже перебірливі. Вже не працює просто там якась яскрава реклама. Вже не працює просто цікавий слоган. Вже працює те, що потрібно саме їм. Тобто перший контент має бути корисним обов'язково. Якщо в перші 20 секунд ти не розповів нічого корисного, все. Я взагалі кажу, що мистецтво самопрезентації – це 90 секунд. Розкажи про себе 90 секунд, півтори хвилини. Що не зміг, то все, нікого не цікавить. Так, а от щодо взагалі тенденцій українського піару, як ти їх бачиш? Тому що ми розуміємо, зараз дуже мало людей, як ти, сприймають, наприклад, ситуацію. Просто вважають піарники, це як якесь посереднє таке дзвіно між журналістами, не знаю, там, між медіа, так, та фактично клієнтами. І це, ну, це зовсім інша історія, ніж це має бути в Сполучених Штатах. Тобто клієнти не створюють інформприводи самі так. по собі, до яких хочуть прийти журналісти. А вони просто дзвонять знайомі. Журналістам або медіа, яким треба висвітлити. Але ж так воно не має працювати. У нас, якщо це нам треба ще три ефіри, щоб я розповіла проблеми мої болісні стосовно піару в Україні. Я вже дуже давно про це говорю. І порівнюючи з тим, з чим я працювала в Канаді і Штатах, мені досі важко декому розповісти та пояснити, а наскільки це має бути структуровано. Зараз мої клієнти, вони погоджуються на першу головну умову роботи. Я кажу, я без стратегії не працюю. І коли мені кажуть, а наша стратегія, ми ж можемо просто написати план, піти там все одразу, пости робити, маркетинг запустити, там продажі. Якщо ти клієнт і ти приходиш, я тобі напишу одну сторінку, але для цього, але я візьму ті ж гроші, які б я взяла за 50-60 сторінок стратегії, тому що мені треба зробити аналіз ринку, мені треба зрозуміти конкурентів, як я зроблю якийсь план, без того зрозумівши ситуацію, в якій ми є зараз, хто ми є, це купа роботи. Я кажу, звісно, ви можете отримати одну сторінку плану або там 5 сторінок, але це не змінить того формату роботи, вона має бути зроблена, це перше. По-друге, коли це, якщо говорити про те, на якому стані зараз, в якому стані піар в Україні, да? По-друге, клієнти, да? Ти сьогодні прийшов, ти втілюєш піар-стратегію. Якщо завтра він захоче піти від тебе або повернутися до стратегії, до піару післязавтра, або через рік, або через два, в нього є в документі, він піде до будь-якого спеціаліста, СММщика, маркетолога, де будуть описані всі деталі, як це робилося, що робилося. Я ж забираю стратегію, проблеми в них, тому що люди не розуміють, що це купа роботи всередині команди, і всі СММ, маркетологи, копірайтери, вони мають бачити одну і ту ж картинку. Тобто стратегія – це вона формує цю картинку, як рухатись далі. Без неї може бути проблема. Копірайтер пише одне, маркетолог публікує інше, і все. Це такий об'єднувальний фактор. Об'єднувальний фактор. Ну і так логічніше і вигідніше, мені здається, працювати клієнту, так? Як ти кажеш, що може потім інша людина навіть взяти там бразди правління. Але вона буде розуміти, що... По тій же колі. Слухай, зараз ще дуже круто і, я не знаю, модно розвивати особистий бренд. І дуже багато блогерів, дуже багато людей навіть, які там були просто директорами компанії, але вони розуміють, що варто все-таки зосереджувати на особистому бренді усі такі от речі. Давай 5 правил для розкрутки особистого бренду. Ти вже казала про контент, про те, що це має бути корисно. Давай ще 4. В тебе мають бути цінності, які ти будеш переносити до аудиторії. Цінності твої унікальні, і аудиторія має їх розуміти. Тобто унікальність та цінності, це ну, можна легка поїдати. Форма подачі, да? Легка форма подачі. Особистий бренд, ти маєш бути дійсно цікавим, ти маєш бути експертом. Це ті кити, без яких взагалі особистий бренд неможливий. Угу. Якщо ти не експерт, ти не корисний для аудиторії. Ось, тобто корисність має бути присутня. Ну і гарна команда. І гарна команда людей, які це тобі допоможуть. Які реалізувати. Які так. реалізують, так. Тому що це має бути витримано, як ти комунікуєш. Що дуже важливо, не треба намагатися не бути собою.
Я, наприклад, ніколи не підлаштовую своє бачення, суто свій якийсь там, наприклад, тренд під клієнта. Якщо клієнт не відповідає цьому тренду сам по собі по характеру, краще цього не робити, краще знайти щось в будь-якій людині, є щось унікальне. Створити так своє. І це дуже важливий момент для будування особистого бренду. Це ж особистий бренд, ти маєш показувати свою особистість. Так, ти бачиш, що де показати, як показати, там чи там. Але це особистість, яка в тобі вже живе, і з цим треба працювати, а не вигадувати якийсь образ, якому ти не зможеш потім відповідати. І наостанок, дякую. Від тебе побажання нашим глядачам попереду 4 дні до Нового року. Це дуже гарна можливість побажати настільки бути собою в наступному році, щоб наступний рік дозволив бути собою, реалізувати всі свої плани, всі свої цілі, і щоб він був легкий і приємний. Дякуємо. Дякуємо. Нашим глядачам нагадаємо, що у нас в гостях була Кіра Скрипник, експерт з піару.